Вже вкотре Домбровський кар'єр відвідують представники влади різного рівня, що свідчить про важливість проблеми, яка склалася на сьогодні. Цього разу сюди завітав перший заступник міністра екології та природних ресурсів Микола Романов разом із членами урядової міжвідомчої комісії. Зібралися тут і представники місцевої влади, науковці-екологи. І ситуацію, яка існує на даний час на північному борті кар'єру, присутніх ознайомив директор Науково-дослідного інституту галургії Іван Костів. За його словами, від озера в сторону річки Сівки активно формується яр, який може швидко розростись у випадку повені. Тоді наслідки будуть невтішні. На випадок повені Сівка стає страшна і може розвинутися оцей яр, Сівка може прорватися у кар'єр, перемішатися з цими водами, підняти рівень вод і з південно-східної частини знайде собі вихід, куди ці солі можуть витекти за межі кар'єра. Ну і наслідки, які можуть бути очевидні. А вже на південному борті кар'єру виконуючий обов'язки директора Інституту геохімії навколишнього середовища НАН України Георгій Лисиченко поінформував членів міжвідомчої комісії про результати проб ґрунтів, відібраних у кількох місцях. Дані свідчать, що в деяких з них виявлено перевищення гранично допустимих норм вмісту гексахлорбензолу в сотні разів, а також міститься велика кількість неідентифікованих хлорорганічних сполук та залишків нафтопродуктів. Далі міжвідомча комісія вирушила до Івано-Франківська, де разом із міністром екології та природних ресурсів Олегом Проскуряковим візьмуть участь у нараді щодо вирішення екологічних проблем Домбровського кар'єру.